Мої вітання, шановні телеглядачі. Програма «Джерело» продовжує мандрувати найчарівнішими куточками Поділля. А цього тижня ми завітали у село Шмирки, що на Волочищині. Розташований населений пункт у ледь помітній долині, ну а виник він ще у середині 16 століття. Мешканці села направду пишаються давньою історією Шмирок. Колись тут був ліс, а у центрі населеного пункту, де нині розташовується сільська рада, бібліотека та ФАП, велика галявина. Вона омивалася з заходу, півночі і півдня річкою. Саме тут і був побудований перший будиночок, котрий призначався для сторожа, який мусив охороняти місцевий баштан. З плином часу поселення збільшувалося, так само і зростала кількість людей, що тут жили. Сьогодні ж у Шмирках мешкає трохи більше 500 чоловік. Місцеві кажуть, що за радянських часів населення було в рази більше, адже тут функціонував великий колгосп. І ще один цікавий факт. Коли ще у багатьох селах чиновники, позуючи перед телекамерами, пафосно перерізають стрічку, запалюючи газ, то Шмирки газифікували ще 30 років тому. Населення 550 чоловік, але за цей рік нас померло 22 людини. Народилася всього одна зареєстрована. Є дитячий садочок, який нараховує 13 дітей. Є школа, яка нараховує десь учнів до 80. Ну, школа ще поки вона загальноосвітня, середня. Ну, йде питання про те, що може вона стане 9-річною школою. Ну, наповнення школи не повністю мається, бо має бути 100 дітей, а всього є 80 дітей. Як і для більшості українських сіл, нині основною проблемою у Шмирках є проблема працевлаштування. Село старіє, молодь у пошуках кращого життя покидає рідні оселі. Є у Шмирках родина нетипова для сучасності. Тут мама і тато виховують 11 дітей. Усіх їх подружжя нерущаків забрало з дитячого будинку. Як каже пані Тетяна, вони з чоловіком завжди мріяли мати велику родину. Крім прийомних, дітей мають трьох рідних та вже й тішаться трьома онуками. У великій родині панує мир та злагода. Ми вчилися в нім класі, були однодумці. Час все життя ми мечтали взяти 10 дітей з дідома. Просто хотіли таку добру справу зробити на цьому світі. І все, от таке, більше ніяких побуждень не було. Просто так хотілося. А як вже пішли в той дідом, побачили тих дітей, як вони налітають і зразу мамою називають, то вже туди ще гірше серце розірвалося. Ми взагалі, як тільки їх взяли, ми дуже хотіли такий ансамбль створити, щоб з ними співати. Не думали, що вони, не то, що не думали, не знали, чи вони там вміють, чи зможуть. Ну, по чуть-чуть вони розспівалися. Ну, так, хочуть діти, вони самі хочуть, співати то вони хочуть. І не раз. Підемо вже в кімнату, ляжемо вечір спати. Прийде Коля на двері. Папка, а ми сьогодні будемо репетирувати? Вже нас можемо уморені, вже не можемо, вони нас викликають. Вже допомагала головка вже до нього. Ну все, йдемо репетирувати. Стоямо, йдемо, скликаємо їх сюди, от тут ми репетируємо. Протягом певного часу подружжя нерущаків розмірковувало над тим, як краще прийняти у свою родину дітей, які залишилися без батьківського піклування. Та коли прийшли до дитбудинку, вирішили, що не розлучатимуть рідних братів та сестер. Таким чином, нині під дахом їхньої оселі об'єдналися дітки з трьох різних сімей. Звісно, що праця та щира любов, котру вкладають нерущаки у дітей, неоціненна. Адже, аби насмілитися прихистити у себе сироту, особливо у складних умовах сьогодення, потрібна неабияка сміливість, рішучість і добре серце. Проте знайшлися й ті люди, хто не оцінив вчинку чоловіка та дружини. Як каже багатодітна мама Тетяна, її дуже ображає те, що дехто з односельців поза очі обговорює родину. Хочу просто обратитися до людей, хай вони мене не обсуждають, хай своїм прикладом покажуть, що я неправильно виховую, я неправильно щось роблю. Хай візьмуть так само дітей і покажуть, як правильно треба виховувати. І не обіжають мене, бо від того, що вони мене обіжають, мене серце рветься. В основному всі дуже добрі. Ну, є такі злі язики, що трошки приносять досади. Ну, нічого, якось переживемо. Вже скільки до сих пор пережили, було важче, зараз вже трошки легше. Родина нерущаків каже, що нічого ні в кого не просить. Самотужки отримують невелике господарство, адже фінансової підтримки від держави на все не вистачає. Багато є тут десь 30 штук, там барани, вівці.
Ну, ми тримали зразу багато свиней, трошки нам було невигідно, м'яса треба багато, бо сім'я велика. А це ну, просто дорогий корм для свиней. Теж було багато свиней. А то ми от, жінка мене надихнула на таке, давай будемо вести, травоїдні. То це ціла історія, як ми їх з Донецької області, аж з-під Ростова привозили, це романівська порода. Вони такі, що мають два рази на рік родять і по двоє-троє ягнят. Багато вуликів є у вас? Так, да, у нас 150 вуликів. А мед потім на продаж? Так, да, мед на продаж. Тож, ну, поки що все в хату пішло, мебель купляємо. Діти от я тут запрошу зиму. Скільки в бетонів взяли за прошу зиму? О. Сім чого? Сім бетонів? Так. Да. Правильно, то знаєте, то як дитяча профілактика від всякої болячки. Рідні діти підтримали батьків у бажанні взяти в родину дітей, які через ті чи інші обставини залишилися без батьків. Нині нарощаки продовжують добудовувати хату, таким чином поступово розширюючи житлову площу. Ну а тим часом у Шмирках розважаються як можуть. Вже кілька десятків років тут діє аматорський художній колектив під назвою «Шмирківські забавлянки». Місцеві артисти популярні не тільки у селі. Їх знають та радо вітають і у Волочиському районі, і вже й на обласному рівні. Керівник аматорського колективу каже, що учасники хору – це люди, які закохані в українську пісню. Ну я б сказав, це самі ентузіасти, бо тому, що ви бачите, який в клубі холод, а приходиться вечорами ходити. Це, я бажаю всім клубним закладам, щоб ще такі люди були в них, як в мене, тут в будинку культури є. Це самі натуральні ентузіасти, їм грошей ніхто не платить, вони просто люблять українську пісню. У репертуарі колективу «Шмирківські забавлянки» переважають українські фольклорні пісні. Народний аматорський хор заснований ще у 60-х роках минулого століття. Нині його учасниками є 18 селян. Я постійний учасник художньої самодіяльності. Я, і мій чоловік, і мої діти, і всі. А що вам найбільше подобається? Ось чому ви вирішили? Українська пісня. Саме більше подобається, я люблю з дитинства співати, так і участь приймаю у всіх заходах, які проходять тут в будинку культури. Можуть у Шмирках похизуватися і історичними пам'ятками. Як і більшість українських сіл, Шмирки постійно передавалися з рук у руки. Попередньо вони належали до земель князів Острозьких, а з 1620 року тут постійно змінювалися власники. Здебільшого це були представники панських родів. Один з власників, російський генерал Олександр Лохвицький, заклав тут величний парк та садибу. Проте закінчував будівництво вже Павло Кіч. На території садиби побудували дім для поміщика, конюшню та флігель. Також спорудили господарські приміщення. Також було й три ставки, вода у яких настільки чиста, що можна було побачити рибу. Практично весь комплекс садиби зберігся і дотепер. Проте сьогодні він використовується для потреб сільської громади. Тут розташовується сільська рада, клуб та бібліотека. У Шмирках нині неабияк переймаються долею місцевої школи, адже у планах влади оптимізувати навчальний заклад. Замість 11 класів залишити лише 9. Ну а поки що діти продовжують навчання. Вони гарні, розумні, у них безліч захоплень та планів на майбутнє. Ми читаємо щитання, різні казки, математику вже вчимо. Ти мамі з татом якось допомагаєш по господарству?
Да. А що ти робиш? Я телятку напуваю. Згори та допомагаю татові сіно скидати. Граємо волейбол, пінербол, баскетбол, гандбол. А що таке пінербол? Ну, ми стаємо всі в різні місця і відбиваємо м'яча. Угу. Аня, а ще якось розважаєте? Щось, наприклад, зараз зима, що робить? Ну, на дворі там граємо сніжки. Дуже люблю спорт. Займаюся футболом, волейболом, їздимо на різні змагання, також співаю, ну, зайняв от друге місце. У нас оптимізовано вже порядка десь 8 шкіл 8-річних, а перших ступенів тільки одна залишилася. І вже дійшла в цьому році, вже була мова і про оптимізацію, звичайно, і нашої школи. Тому що ми всі знаємо, що якщо немає наповнюваності 100 учнів, то це вже має підлягати оптимізації. І ну, на слідуючий рік ніби планується вже зробити школу перших двох ступенів. Угу. Як воно, справа покаже. А батьки як до того ставляться? Звичайно, думка батьків негативна в цьому відношенні. Ну, сразу тільки почули, що на другий рік буде відбуватися вже оптимізація, і вони вже сразу думають, як би дітей, тих, що зараз от навчаються там в 9 класі, куди їх подіти, в яку школу або в якийсь там в техучилище чи що. Так би вони пішли в 10 клас, а тут же треба шукати канали, щоб вже дійти. Я надіюсь, що цього ще не станеться, звичайно, тому що батьки, вони ж, це ж громада має рішати, правильно? Громада ніколи цього не солиститься, не дасть згоди на закриття, на оптимізацію, але все рівно нас не стільки будуть питати, не хочеться казати, але під тиском все рівно оптимізація буде зроблена. Хочемо і цього, чи не хочемо. Такий курс. Курс держави, ти все. Стан школи у Шмарках більш ніж задовільний. Тут є достатньо матеріально-технічної бази, проте нині на селі катастрофічно не вистачає вчителів, тому педагоги змушені викладати по кілька предметів. Втім, це не заважає учням займати призові місця на олімпіадах, брати участь у спортивних змаганнях. Ми шукаємо спонсорів, щоб хто нам допоміг, і дякуючи їм, от такий вигляд школа має на даний момент. Тут в першу чергу треба назвати, звичайно, Сергія Петровича Лабазюка, ну і Петра Петровича теж, які щорічно відповідно нам допомагають. Ну, що звертаємося, може не 100%, але все рівно допомагають, і за це їм щиро вдячний. Діти приймають участь у районних конкурсах, олімпіадах, спортивних змаганнях, що треба відмітити, що часто займаємо, хоч така глибина школа, і дітей мало, 80, на зараз в цьому році 77 учнів, але все рівно ми займаємо якісь там місця призові, що робили. От. Тож, от співочі голоси у нас такі гарні дітей. За словами директора школи, найбільше йому б хотілося, аби у навчальному закладі з'явилася сучасна мультимедійна дошка. Адже це полегшило б роботу вчителів та сприйняття матеріалу учнями. Проблема зі створенням робочих місць на селі є. Це залишається чи не найбільшою перепоною перед тими, хто готовий повертатися мешкати у сільську місцевість. Нещодавно група компаній «Вітагро» розпочала будувати один із найсучасніших відгодівельних комплексів. Нині це робочі місця для тих, хто працює над його спорудженням, а пізніше селяни матимуть постійну роботу у догляді за тваринами. Зараз ми будуємо тут свинокомплекс на місці старого коровника. Ви бачили, ми тут, в принципі, ще не так давно почали. Ну, вже основні бетонні роботи ми виконали. Заливаємо зараз стінки там, в общем, такі наші. Буде свинокомплекс, буде десь примерно, я думаю, десь 5,5 тисяч поросят від готівля. Дерев'яна Михайлівська церква була закладена ще 1754 року, і вона є одним з найстаріших храмів в області. Люди кажуть, що колись тут була дзвіниця, а в ній ікона Божої Матері, молячись перед якою хворі зцілювалися від недуг. До сьогодні тутешні мешканці переповідають легенди про чудотворну ікону. Мовляв, 1840 року селянину із сусіднього села у вісні явилася ікона, яка кликала чоловіка до себе, до храму. А жінка, що страждала хворобою серця, прийшовши за декілька верств до святині, після молитви на очах у десятків прихожан отримала зцілення. Донині так і невідомо, хто виступив фундатором храму. Про
Програма «Джерело» добігає свого кінця, ну а у Шмирках життя продовжується, адже тут живуть добрі та працьовиті люди, котрі виховують дітей, обробляють землю та працюють. Ну а ми з вами, шановні телеглядачі, прощаємося до наступного тижня. На все добре!